У 2016 році значно зріс показник соціально-економічного розвитку Тернопільщини. За індексом будівельної продукції область вийшла на третє місце в Україні, а за індексом промислового виробництва – на четверте місце. Крім того, жителі Тернопілля отримали тисячі нових робочих місць, запрацювали нові підприємства і відновили роботу ті, які роками простоювали. Такими досягненнями хизується голова обласної державної адміністрації, підсумовуючи свою роботу у 2016 році. Детальніше дивимося далі. 2016 рік голова обласної адміністрації називає роком стабілізації економіки на Тернопільщині. Так, за рік, каже Степан Барна, підприємства та організації області вклали у розвиток економіки краю майже на 41% більше коштів, ніж торік – 2,8 мільярдів гривень. 60% від загального обсягу капітальних інвестицій вклали в сільське господарство та промисловість. Ми визначили приблизно топ-10 галузей промисловості Тернопільщини, які почали динамічно розвиватися. Зокрема, треба відзначити добувну промисловість, це приріст плюс 19,7%, харчова приблизно 11, плюс 11%, деревообробна промисловість практично 70% приросту, металургія це приблизно 17% приросту і майже 2% плюс приросту у нас пішло по машинобудівництву. Хочу відзначити, що за обсягом виробництва валової продукції сільського господарства Тернопільщина вийшла в категорію десятки областей області України і, зокрема, зайняла 8 місце. За 10 місяців цього року на Тернопільщині виробили майже на 8% більше промислової продукції, ніж за той же період 2015-го, а реалізували її на 30% більше, тобто майже на 12 мільярдів гривень, стверджує керівник області. 71% промислових підприємств спрацювали прибутково та отримали 346 мільйонів гривень доходів. Сільськогосподарські підприємства виробили продукції на майже 8 мільярдів гривень, що становило понад 103% від запланованого, і освоїли більш як 6,5 мільйонів доларів капітальних інвестицій. Серед недоліків у розвитку сільського господарства голова адміністрації називає зменшення поголів'я великої рогатої худоби та свиней, а відтак зменшення виробництва м'яса та молока. Проте загалом обсяг виробництва валової продукції сільського господарства у цьому році піднявся на 8 місце з-поміж показників інших областей. Що стосується загальноукраїнських показників, у 2016 році маємо успішні показники і результати в харчовій і переробній промисловості. В той час, як по Україні приріст складає лише 1,9% приросту, то по Тернопільській області цей показник приблизно 14,7%. Реалізовано харчової продукції та напоїв на суму більше 4,5 мільярди гривень, що на 926 мільйонів гривень, відповідно, більший показник, ніж попереднього року. Цьогоріч відновили свою роботу та розширили потужності Хоростківський цукровий, Ковалівський спиртовий та Теребовлянський молокопереробний заводи, Тернопільський м'ясокомбінат, завод з переробки сої та пташник у Тернопільському районі, тваринницькі приміщення для великої рогатої худоби у Підволочиському районі, репродуктор для свиноматок у Підгаєцькому районі, елеватори у Тернопільському та Бучацькому районах, створено 2 сільськогосподарських обслуговуючих кооперативи з ягідництва та збирання молока на Бережанщині. Будівництво очисних споруд – це є свідченням того, що ми нарешті почали думати не тільки над матеріальною складовою, а почали думати про здоров'я і бажання покращити благоустрій нашого краю. У 2016 році ми втілювали 456 проєктів регіонального розвитку. З них 209 проєктів за рахунок субвенцій на територіальні, субвенції на здійснення заходів по соціально-економічному розвитку на суму приблизно 63 мільйони гривень, 194 проєкти за рахунок субвенції на розвиток інфраструктури громад – це 141 мільйон гривень, і 53 проєкти за рахунок фонду регіонального розвитку. На Тернопільщині вперше провели інвестиційний форум міжнародного рівня, де представили усі принади та реальні проєкти розвитку області. Завдяки цьому Тернопілля вийшло на четверте місце в Україні за рівнем вкладення прямих іноземних інвестицій. Тернопільщина розпочала реалізовувати свою продукцію на азійському, африканському та австралійському ринках та відновила постачання товарів в Ірландію і Норвегію. Цього року на Тернопільщині суттєво зросло наповнення бюджетів. Так, обсяг загального фонду місцевих бюджетів склав понад 2 мільярди гривень. Порівняно з минулим роком це більше, ніж на 42%. Додатковий ресурс місцевих бюджетів склав майже 749 мільйонів гривень.
За рік в області створено 5,5 тисяч робочих місць, 500 із яких на новому підприємстві у Чорткові «Сабурднеце Україна». Після повної реалізації проекту там працюватимуть 2,5 тисячі людей. У будівництво доріг області цього року вклали понад 300 мільйонів гривень. Загальне фінансування закладів освіти зросло більш як на 10%. Тернопільська область майже на 70% замінила споживання природного газу альтернативними джерелами енергії. Зокрема, реалізувала 158 енергоефективних проєктів на суму майже 98 мільйонів гривень. І чи не одним із найбільших досягнень голова адміністрації цього року називає те, що Тернопільський аеропорт врешті отримав можливість запрацювати. Перша за 26 років незалежності України Тернопільський аеропорт отримав розпорядження голови Тернопільської обласної державної адміністрації про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення Тернопільському обласному комунальному підприємству фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс» земельних ділянок на території Сміківецької сільської ради Тернопільського району. Отже, 156 гектарів нарешті стало повноцінною власністю Тернопільського аеропорту. Другий момент – це здобуток нашої команди нової, яка працює в Тернопільському аеропорту. Це сертифікат аеродрому на здійснення авіаперевезень. Це була клопітка